Літо краснеє минуло, сніг лежить на полі. Діти з хати виглядають, вікна шкода волі. Діти нудяться в хатині, нудять, нарікають, і нащо зима та люта, все вони питають. Он все поле сніг завіяв, хоч не йди із хати. У замкнуті дивись вікна ніде погуляти. Сніг з морозом поморозив всі на полі квіти. Десь зима та не скінчиться. Нарікають діти, ждіте, ждіти, любі діти, літо знов прилине. Прийде мила годинонька, як зима та згине, І заквітне ваше поле і зазеленіє, Знов його весна прекрасна, Квіточками вкриє.